Є цілий ряд заперечень, які зазвичай висловлюють критики та скептики щодо Воскресіння Ісуса Христа. Перша із них – чи дійсно була така подія? І тут важливо з'ясувати, а звідки ми взагалі знаємо, було те чи інше у минулому чи ні? Як правило, історики орієнтуються на писемні пам'ятки того часу. І чим менший час між подією, яка відбулася, і тим, коли вона була описана, тим більш достовірною вона вважається. У випадку із Новим Заповітом, який говорить нам про Воскресіння Ісуса Христа, це було буквально кілька десятиліть. Отож, ми можемо вважати, що Новий Заповіт є писемною пам'яткою, яка підтверджує достовірність цієї події. Однак, тут з'являється друге запитання. А що, якщо Новий Заповіт сам по собі є обманом? І апостоли, учні Ісуса Христа, фальсифікували ці дані. Так от, коли ми досліджуємо біблійний текст, то бачимо, що він і так надто проблемний, щоб вважатися фальсифікацією. Наприклад, у той час жінки не могли бути свідками у судах. У них був настільки низький статус у суспільстві, що їхнє слово не вважалося авторитетним. Тоді, як у всіх Євангеліях згадується, що першими свідками Воскресіння Ісуса Христа стали саме жінки. Навіщо таке вигадувати і фальсифікувати, якщо це навпаки може підірвати довіру до таких даних? Окрім того, питання навіть не просто у пустій гробниці, яку виявили учні Ісуса Христа, а в тому, що потім описується, як вони особисто зустрічали Воскреслого. І тут ми підходимо до наступного запитання. А що, коли ці видіння і ці явлення Воскреслого Ісуса були звичайними галюцинаціями? Тобто учні бачили те, що їм дуже хотілося побачити. Одразу два моменти. По-перше, учні були настільки наляканими і розгубленими, що вони аж ніяк не очікували побачити Ісуса, і це не могло бути результатом їхнього самонавіювання. А по-друге, галюцинації ніколи не бувають масовими. Їх бачать окремі люди, але щоб разом велика кількість людей, а Біблія описує, що це були сотні людей, які одночасно бачили Ісуса, таке просто неможливо. Четверте запитання. А що, коли Ісус насправді не помирав? І саме тому Він міг потім являтися своїм учням. З медичної точки зору це майже неможливо. Адже ми знаємо, що Ісус був сильно збичований, Його тіло стікало кров'ю. У Нього були пробиті руки та ноги. Врешті-решт Йому пробили серце списом. В такому стані Він аж ніяк не міг буквально за кілька днів з'явитися перед своїми учнями цілий і неушкоджений. Більше того, йому, скривавленому і змученому, треба було якимось чином відкотити важкий камінь від печери, справитися з римською сторожею. Це практично неможливо. І нарешті, п'яте запитання. А що, якщо апостоли самі це все підлаштували? Викрили тіло Ісуса з печери, а потім оголосили, що Він воскрес, і вони Його бачили, і начебто сталося таке велике чудо. Серйозне запитання. Однак дозвольте поцікавитися. А навіщо це їм? Чого вони могли досягнути таким чином? Адже ми знаємо, що потім апостолам довелося помирати за свою віру. На початку це була купка розгублених чоловіків, а потім вони були настільки сповнені сміливістю, що стали мучениками. Навряд чи хтось буде платити таку ціну за власні вигадки і буде помирати за містифікацію. Тому єдине логічне пояснення тієї активності, яку мала Церква Ісуса Христа на початку її існування, це те, що Він дійсно воскрес. І ці люди дійсно пережили неймовірну зустріч зі своїм воскреслим Господом. Хочеться це комусь чи ні, але інші релігійні діячі знайшли свій кінець у могилах, тоді як гробниця Ісуса і досі пуста. Христос воскрес! Він воістину воскрес!